Досвід роботи пожежних Гадячини зацікавив іноземців. До районного центру завітав німець Крістофер Ветерао. На батьківщині він працює у команді добровольців-вогнеборців, тому зацікавився роботою рятувальників в Україні. Гостя ознайомили з роботою Краснолуцької місцевої пожежної охорони. У свою чергу гість розповів пожежникам, як працюють колеги у німецькому селищі Була. Найкраще – триматися разом. Підтримка – головне. Необхідно більше розповідати про свою роботу, щоб була належна підтримка з боку держави.